9 лютого. Сьогодні згадуємо у календарях принесення чесних мощів святого преподобного Йоанна Золотоустого. Перенесення це відбулося так. Святий Йоанн Золотоустий, засланий імператором Аркадієм на вигнання, помер 14 вересня 407 року в понтійському місті Комане. У 434 році в царгородській патріаршій престіл зайняв святий Прокл. На 5-му році свого владицтва звернувся він разом з цілим народом до імператора Теодозія Молодшого з проханням, щоб перенести мощі святого Йоанна до Царгорода. Імператор погодився на це і наказав послати в Комани знатних вельмож зі срібною домовиною. Та при мощах святого сталося чудо. Стали вони такі тяжкі, що не можна було їх зрушити з місця. Повідомлений про це імператор написав листа, в якому просить святого, щоб дозволив перенести свої мощі до Царгорода. Лист той поклали на домовині святого, і мощі враз стали такі легкі, що без труду поклали їх у домовину перевезено з Царгорода. А коли домовину відчинили, то мощі знайшли нетлінними, і церкву наповнив причудесний аромат. Тоді імператор зняв із себе плащ і накрив ним мощі, а потім, припавши на коліна, голосно молився. Дорогі в Христі, брати і сестри, ніколи не втрачаємо віри в чудеса Господні. Маємо достатньо багато прикладів різних святих, в тому числі і приклад Івана Золотоустого. За їхнім покровительством молімося до Бога, щоб дарував нам сили у вірі і в кожен наш прожитий день посвячуємо Богові.